Паролі. Це те, про що ми майже не думаємо. До моменту, поки щось не зламають. Пошта, соцмережі, банківські додатки. Усе це тримається буквально на рядку символів. Один пароль для всього, а чийсь максимум – це дві варіації. Важливо, щоб більшість зламів відбувається не через хакерів, а через повторне використання паролів. Менеджер паролів вирішує саме цю проблему. Він дозволяє мати унікальний і складний пароль для кожного сервісу, але пам'ятати при цьому лише один – головний. Усі інші паролі зберігаються в зашифрованому сховищі, яке неможливо зламати без цього головного пароля. Інакше його вміст – це просто сміття. Тому у цьому відео ми розберемо найпопулярніші безкоштовні рішення. Почнемо з iCloud Keychain від Apple. Ви просто користуєтеся iPhone або Mac, а система сама зберігає, генерує і підставляє паролі та passkeys. Доступ до них захищений біометрією, а ключі шифрування зберігаються в апаратно-ізольованому модулі. Фактично, Apple зробила менеджер паролів, який важко зламати, але зручно використовувати. Усе це працює ідеально лише в межах екосистеми Apple. Щойно з'являється потреба в іншій платформі, гнучкість закінчується. Мінімум налаштувань, мінімум контролю, мінімум можливостей для розширення. Chrome сказав «зберегти пароль», і ось ви вже всередині Google Password Manager. Passkeys? Є. Синхронізація між Chrome на Windows, Android, macOS? Є. Двофакторна автентифікація через Google аккаунт? Є. Для більшості людей це достатньо добре. Але тут є важливий нюанс. Ви майже не контролюєте процес. Налаштувань безпеки мінімум, реалізація закрита, а вся модель захисту тримається на довірі до Google аккаунта. Це зручність в обмін на контроль. І для багатьох це прийнятний компроміс. Далі. Bitwarden. І тут ми вже говоримо про інший рівень підходу. Bitwarden – це open-source менеджер паролів з архітектурою Zero Knowledge, де вся безпека винесена на сторону клієнта. Шифрування відбувається ще до синхронізації, а головний пароль ніколи не покидає ваш пристрій. Навіть у разі витоку серверів зловмисник отримає лише зашифрований шум. Тут використовуються сучасні алгоритми захисту, підтримується двофакторна автентифікація, апаратні ключі безпеки, а для тих, хто хоче абсолютного контролю, є можливість розгорнути власний сервер. При цьому безкоштовна версія не виглядає обмеженою. Нею реально можна користуватися роками. Так, і саме за це його часто рекомендують фахівці. Наступний – KeePass XC. Це менеджер паролів, який працює повністю офлайн. Усі ваші паролі зберігаються в одному зашифрованому файлі, а не в хмарі. У новій версії він уже вміє працювати з passkeys. Для більшої безпеки можна використовувати не тільки головний пароль, а ще й ключ-файл, як друга частинка ключа. Це варіант для тих, хто хоче максимум приватності, контроль над своїми даними і мінімум залежності від сервісів. Просто встановив, створив свій сейф і користуєшся. А якщо хочеться преміальний досвід, то пропонуємо OnePassword, Keeper, ProtonPass та NordPass. Усі вони підтримують Passkeys – двофакторну автентифікацію та мають свої сильні функції. Але вони вже з платної ліги. І про них ми розкажемо у наступному відео. Головне – перестаньте покладатися на одну й ту саму комбінацію для всіх сервісів. Це базова цифрова гігієна у 2026 році. А якщо хочете більше розборів, рекомендацій та про безпеку зрозумілими словами, підписуйтеся на DarkGuard, щоб не пропустити нові відео.